Представники єврейської месіанської громади Яхат і соціально-культурний центр «Бальзак» організовують у суботу 21 грудня на 4-му поверсі торгівельного центру «Бальзак» благодійний захід із метою зібрати кошти на лікування Янчика. Уже розпочали прийом речей на благодійну барахолку. Ми робимо цю барахолку в передвір'ї праздника Ханука. І суть Хануки заключається в тому, що люди об'єднались для общої цілі, і це дало їм перемогу. І ми таку як паралель провели, що от є нужда, це фінанси на лічення. І ми хочемо показати, що для чуда не треба, знаєте, якоїсь определеної дати, що ми на наступний день проснулись і чудо произошло. Щоб произошло чудо, потрібно, щоб люди об'єднались. І ми вирішили об'єднити підприємцей Бердичева, і вирішили об'єднити людей. Вот. І всі средства, які ми виручимо від цієї барахолки, підуть на допомогу для лічення дитини. Ми збираємо речі на барахолку для Янчика, тому запрошую всіх, хто ще не приєднався. Ми, до речі, працюємо з 10 до 6, тому якщо у вас є хороші речі в гарному стані або нові, приносьте, будемо дуже раді. У суботній акції, зі слів організаторів, візьмуть участь і підприємці, готують бердичівлянам і гостям чимало сюрпризів. Із благодійною метою підтримати хлопчика на шляху до його одужання прийдуть також і люди мистецтва. Там дівчата будуть, які займаються поркарською справою, вони будуть робити зачіски, також буде in-beauty space, можна зробити макіяж, брови, тому буде корисно також для дівчат, для матусь, для всіх. Будут ребята, которые делают йогурты сами домашние, сгущенку, производители пастилы, производители чая, девочки, которые делают декор, будет красивая фотозона, чай, кофе. Как бы поэтому можно не только прийти что-то купить, но что-то взять в подарок, что-то родным и близким, можно сфотографироваться, а вечером будет музыкальная программа и вместе с семьей провести классное время и при этом и помочь. Організатори благодійного заходу запрошують долучитись усіх небайдужих у суботу 21 грудня із 13 години, 4-й поверх торгівельного центру «Бальзак». Всі виручені кошти – це все буде для допомоги Янчику. Всі.